Поки Путін проводив пряму лінію з росіянами, його війська атакували територію України ракетами. Зокрема, Росія сьогодні атакувала Хмельницьку область аеробалістичними ракетами «Кінжал». Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Відбувся пуск ракет і ракети, ну, власне, попрямували до Хмельницької області, ракета, як мінімум, так, я маю на увазі, в напрямку Старокостянтинова. Пуск відбувся, оголошення тривоги, вірніше, відбулося в 14:09 приблизно, такий час, коли залунала сигнал повітряної тривоги по всій Україні. Це сталося під час другого зліту «Міг» в Старокостянтинові вже за 10 хвилин після оголошення повітряної тривоги. Під час третьої тривоги через російські винищувачі було зафіксовано ще кілька повітряних цілей. Чи були вибухи, чи збиття, за словами Ігната, інформація поки перевіряється. Також речник повітряних сил зазначив, що повітряні сили не інформуватимуть про наслідки роботи по кінжалах даними, куди вони влучили чи не влучили. Нехай ворог сам робить висновки, не будемо годувати їх інформацією, додав Юрій Ігнат. Крім того, працювало ППО і на Київщині. Звуки вибухів доносились і до столиці. Голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко у себе в Телеграм зазначив, що постраждалих на Київщині немає, влучань в об'єкти цивільної інфраструктури чи падіння уламків від збитих цілей не зафіксовано. Інформація поки що ця перевіряється. Друзі, такі новини не ігноруйте повітряні тривоги, адже від загарбників можна очікувати будь-чого. І підписуйтесь на наш YouTube-канал.